із загадковою назвою 13А на мапі Закарпаття ви не знайдете. Проте побачите зовсім інше із назвою Іза. Саме у це село ми сьогодні приїхали. Це столиця лозоплетіння Закарпаття. Мало хто знає про те, що тут є ще одна візитівка, яка може похвалитися дорогоцінними рогами. Їх трохи більше 200. Цих красенів уже сміливо можна називати закарпаттями, бо вони всі народилися і виросли в Ізі. От бачите, вони всі, що стоять, чекають, що хтось підійде до них, а так другі вони такі досить боязливі. Перші олені в Ізі з'явилися ще в радянські часи. Кілька десятків полохливих красенів гелікоптером привезли в Закарпаття із Калінінградської області. І з того часу минуло вже понад 20 років. Олені прижилися і призвичаїлися до місцевого клімату. Це був колись лісгосп, потім цей лісгосп передали колгоспу, передали районне управління сільського господарства колгоспу. А потім, як колгосп розпався, це ми взяли майнові паї. І так воно створилося фермерське господарство. Пан Василь полохливих красенів охороняє уже 3 роки. Допомагають чоловікові Бім та Тузік. Собаки, якщо сказати їм, то вони можуть побігти за ними. А так ні, вони так мирні, живуть добре. У день собак на територію з оленями намагаються не пускати, аби не полохали тварин зайвий раз. Чотирилапих бешкетників це ані трохи не засмучує. Бім призвичається не тільки до присутності оленів, а й до присутності туристів. Але якщо тільки на цій території з'явиться хтось чужий, він обов'язково дасть про це знати господарям. А це справжній скарб – оленячі роги. Пан Михайло каже, що тут їх залишили спеціально, аби туристи могли приміряти і фотографуватися. Та насправді використовують їх зовсім з іншою метою – для виробництва ліків. 7 років тому 66 голів сталося було після колгоспу. Ну, зараз вже є більше 200 голів. Ліки із компонентом лікарських рогів люди вживають, аби підвищити працездатність при перевтомі, неврастенії та багатьох інших недугах. Проте насправді і на самій фермі можна пройти своєрідну позитивну терапію. Де ще ви побачите таке чудо зблизька? Найкращий спосіб познайомитися з оленями – запропонувати їм сухарі. Цю лакомку ці тварини дуже люблять. Годувати можна, а пестити – зась дика природа дає за себе знати. Зайвих сантиментів олені не дозволяють. Якщо щось не так, пускають у хід роги і копита. До речі, химерні кущі ростуть на голові не в усіх оленів. Це лише привілегія самців. Ось цей красень свою корону віддав на ліки. Нові роги у нього виростуть лише за 2 місяці. А щодо уваги, то особливої турботи тварини не потребують. Рано покормити, обхід зробити, доглядати їх треба. До годівниці стадо оленів заганяти не потрібно. Неймовірно тонкий слух та інстинкти роблять свою справу. Тільки норипнули двері складу із зерном, і почалося. Треба багато грошей докласти, тому що тепер корма дуже дорогі в нас, сіно дуже дороге в нас. Практично цього року вигоріли всі поля були, жара велика була, сіно закуповуємо, сіно коштує зараз 3 гривні кілограм. А це яка зима буде, якщо така була прошлого року, що зірі зараз 24 тонни зерна, сіна тільки. І вже закупили 25 тонн зерна. Пан Михайло звик і до того, що на екзотичних тварин бурхливо реагують лише приїжджі. В Ізі до сусідства оленів ставляться спокійно. Це людям місцем таке не є щось, як екзотика, тому що вони знають, за нього і бачили всі вже практично. Звикли ізівці і до підвищеної уваги приїжджих до лозоплетіння. Це ремесло у Хуцькому селі почало розвиватися на початку 19 століття. А сьогодні селяни без лози не мислять свого побуту. Кожна дитина отримує ще, як говориться, з материнським молоком таку спеціальність.
Пан Василь підкорює гнучку лозу із 10 років. Каже, що все почалося саме собою. Життя заставляла. Дружина пана Василя, Марія, сьогодні із прудкої лози може сплести все, чого душа забажає. Науку лозоплетіння жінка опанувала, як і всі діти в Ізі, із ранніх років. Пруття в руки давали, давали таку легку кошарочку плести, з неї починати. Таке, знаєте, є на косиці фонарики такі. Бо і це, бачите, це вже має складна робота. При дорозі в Ізі вироби з лози продають весь рік. Та не всі знають про те, що в лозоплетіння є свої сезони і свої закони. Несися плете, не треба щось подворовити. Заготовка лозу у нас зараз була 2 місяці, пішло лише рубати, чистити. Більшість ізівців матеріал для свого ремесла вирощують на городі. Молоду лозу років зо 2 треба прополювати, аж поки вона не вкорениться. Зрізані на полі галузки – це лише початок справи. Перед тим, як запустити матеріал в дію, його потрібно спеціально обробити. Треба розварити зелену, чистити, далі сушити, а далі обратно мочити. Бо якщо нараз плести з такої, що з города, то щось поламати, дуже всихати, як з такої свіжої. Взимку селяни мають найбільше часу на лозоплетіння. У майстернях, де народжуються усі ці дива, тепло і затишно. На холоді тендітна лоза замерзає і не слухає майстра. Та навіть у теплі не все так просто, як може здатися. Йой, треба і силу, треба і вміння, треба все. Так пальці далі болять вночі щораз. У лозоплетінні є жіноча і чоловіча робота. Різні дрібнички виготовляють діти і жінки. А меблі і масивні вироби – компетенція чоловіків. Спінка гнути, спінка, бо то дуже з товстої лози. Це тоненька, це легша. А то це націльна лоза, і важко. Охочих опанувати техніку лозоплетіння вистачає. Та не в усіх є терпіння завершити розпочати. Дивіться, як починаю плести. 3 рази губерду, з'яжу його. Це донишко, бо не розпліталося. 3 рази треба вбити. Ну, тепер вже воно держиться прочно, бачите? Ну, тепер починаємо плести. Це держить файно, так рівненько. Щоб вони потім основою були. Ну, тепер до свого вміння вишивати і в'язати, я зможу додати вміння плести кошики. Ну, подивіться, я щось тут недобре зробила. Добре. Добре? Все добре. Ще просто дотискати мені треба. Все. Пана Василя від справи не відволікають ні камера, ні мікрофон. Своїм виробам чоловік дарує тільки позитивну енергетику, бо до справи береться із найкращими емоціями. Для мене воно удовольствие, чесно говоря. Я в праці получав насолоду. Майстри розказують, що лозоплетінням в Ізі займаються і вчителі, і священники, і навіть міліціонери. Після роботи чи просто серед дня ізівці залюбки беруться за плетіння, бо ж це додатковий заробіток. Чисто на прожиток немає. Ну. В Ізі важко оминути придорожні крамниці із оригінальним крамом. Тут можна придбати все – від найменших дрібниць до плетених меблів. Тутешні продавці мають свій рейтинг ходових товарів. Всякий наш товар люблять. Ну, корзини. Все все популярно, все буде, ну, все в нас вже той 1000 бізону року, як це робить. Буває, що покупці напрошуються в учні до майстрів лозоплетіння. Буває, та я вказував, то дуже тяжко, бо щось і зробив. Вони плетуть зранку до ночі, вигадують нові узори і оригінальні форми. Їхні кошики розійшлися не лише Закарпаттям. На Великдень чимало українців несуть святити Пасху саме в ізівських корзинах. В Ізі кажуть, що меблі можуть робити далеко не всі. Це роблять тільки ті, хто опанував техніку лозоплетіння. Ось таке крісло-гойдалку можуть зробити лише справжні майстри.
За цілі десятиліття в Ізі навчилися робити чимало речей з лози. Навіть зиму у цьому селі зустрічають плетеними санчатами. Поки є попит, ізівці продовжуватимуть справу своїх прадідів. І їхнє село і далі зустрічатиме подорожніх з вабливим кошиком з лози.